Продовжується прямий ефір на телеканалі АТР. Я дякую, що ви залишаєтесь разом із нами і довіряєте нам. Мене звати Аліна Блохіна, і упродовж найближчої ефірної години ми будемо говорити про дуже багато актуальних і важливих тем, тому що зараз у мене вже в гостях Валерія Лутковська, уповноважена Верховної Ради України з прав людини. Валерія Володимирівна, доброго вечора вам. Доброго вечора. Знаєте, я хочу почати нашу розмову одразу з такого питання. Коли ви востаннє приїздили у Крим? Коли останні там були і з ким мали тоді змогу побачитись? На жаль, останній візит був досить давно, майже рік тому, це був грудень 2016 року, і тоді була можливість побачитись із Ахтемом Чийгозом, із Мустафою Дегерменджи і Алі Асановим. Спільно з омбудсменом Російської Федерації ми здійснили такий візит до Сімферопольського слідчого ізолятора і в цей же день до слідчого ізолятора в місті Миколаєві. Власне, візит був досить цікавим і тоді дуже важливим. Після того був дуже важливий крок, коли мені вдалося завдяки співпраці з російським омбудсменом перемістити на материкову частину України 12 осіб, які ще до окупації відбували покарання в місцях позбавлення волі на території Автономної Республіки Крим. І, відповідно, я дуже розраховую на те, що такі візити в подальшому продовжаться. Тому що це важливо не тільки для співпраці двох омбудсменів. В кінці кінців омбудсмени – це лише функціонери на певних посадах. А от для людей, які знаходяться під вартою і які знаходяться так чи інакше в зв'язку із тим, що вони знаходяться в таких умовах, вони знаходяться в певній інформаційній блокаді, їм дуже важливо знати, що взагалі-то держава їх громадянства за них переживає. Тому, власне, я і кожен раз прошу омбудсмена Російської Федерації продовжити такі візити. Ви назвали 3 прізвища людей, з якими ви бачилися, в яких вони тоді перебували умовах, що ви побачили там безпосередньо тоді на анексованому півострові? Розумієте, я, на жаль, тоді вже на території окупованого Криму не могла виконувати ті функції, які виконую в Україні, і те, що в Україні вже є звичним, там мені було заборонено, на жаль. Тому ми, на жаль, тоді зустрічались виключно в тих приміщеннях, які передбачені для зустрічі з адвокатами і слідчими, і я не бачила самі камери, в яких особи перебувають, я не бачила, в яких умовах вони мають прогулянку, я не бачила, яку їжу вони приймають. Тобто мені таку можливість не надали. Те, що в Україні на сьогоднішній день є нормою, коли уповноважений або представники уповноваженого спільно з представниками громадськості заходять абсолютно вільно в будь-яке місце несвободи і, відповідно, мають можливість побачити все, що там відбувається, тому що це превенція нелюдського поводження з людиною в місці несвободи. Це, на жаль, на території Сімферопольського слідчого ізолятору мені дозволено не було. Тому важко говорити про якісь умови, якщо бачиш людину виключно в умовах маленької кімнатки, де прикручені стільці, і там ще знаходиться велика кількість народу. Знову-таки, згідно з українським законодавством, я маю право конфіденційного побачення з людиною. Тобто я заходжу в камеру, я закриваю за собою двері зсередини, і я спокійно, без участі адміністрації, можу поговорити з людиною. І тоді я можу розраховувати на відверту розмову. В цій ситуації представники адміністрації були поруч. Поруч був офіцер з відеореєстратором, який повністю фіксував нашу зустріч. Відповідно, вона була такою досить своєрідною, незвичною для мене. Але, тим не менше, це абсолютно не стримувало Ахтема Чийгоза в частині його висловлювань щодо його позиції по відношенню до того кримінального провадження, яке було стосовно нього. Але я хотіла б повторити це сьогодні, не дивлячись на те, що Ахтем Чийгоз вже на свободі, на щастя. Тим не менше, я хочу повторити мої тодішні враження, тому що зазвичай, я звикла, я з розумінням до цього ставлюсь, коли людина знаходиться під вартою, людина зазвичай скаржиться або на умови отримання, або на ставлення адміністрації, або на умови отримання медичної допомоги. Від пана Чийгоза я не отримала жодної скарги. Він сказав, що єдина скарга, яка у нього є, це політичний характер того кримінального переслідування, яке здійснювалося. Жодних інших скарг він не висловлював. Не дивлячись на те, що я об'єктивно розумію, що такі скарги мали б бути. Це людина, яка має, і на сьогоднішній день, просто на щастя, на свободі, має власну позицію стосовно того, що відбувається, і це людина, яка не буде скаржитись.
Ви тоді не мали змоги, згідно з ваших слів, провести повний моніторинг цих умов, а от російського вашого колегу, російського омбудсмена тоді допустили, чи в неї не було бажання пройтися ізолятор? Ми, на жаль, приїхали, оскільки це було і домовлено заздалегідь, і, власне, так відбулося, що ми в один день були в Сімферопольському слідчому ізоляторі і в Миколаївському слідчому ізоляторі. Відповідно, в Миколаїв ми приїхали вже близько 11 години вечора, і просто задля того, щоб не порушувати режим утримання тих осіб, які утримувались в слідчому ізоляторі, я просто попросила колегу, щоб ми провели зустріч в кабінеті начальника слідчого ізолятора, але за відсутності начальника слідчого ізолятора. Це була конфіденційна зустріч з двома омбудсменами. Представників адміністрації не було. Ми мали можливість конфіденційно поспілкуватись, але по всій території слідчого ізолятора дійсно не ходили, моніторинг не проводили, просто в зв'язку з тим, що це була ніч, і, відповідно, людям теж потрібно відпочивати. Валерія Володимирівна, ви сказали, що ця зустріч була конфіденційною. Зараз вже пройшов час. Можливо, ви вже зараз можете сказати, про що тоді йшлося того вечора? Не буду розповідати, тому що принцип конфіденційності спілкування з омбудсменом зберігається незалежно від часу. До вас, як до представника саме Уповноваженої Верховної Ради з прав людини, як до омбудсмена, ставлення, воно було належним від представників того самого ізолятора? Адміністрації? Так. Жодних проблем не було, але тут знову-таки я не можу не сказати, що ми все-таки були вдвох, російський і український омбудсмен, але жодного якогось прискіпливого ставлення чи якогось негативного ставлення до мене не було зовсім. Ми працювали абсолютно нормально, просто інше питання, що трошки були обмежені в пересуванні по території слідчого ізолятора, тому що, такі правила. Я так розумію, що ви зараз і є обмеженими у моніторингу ситуації на території анексованого півострова, тому що фактично ви самі є свідком тих подій, які там відбуваються, постійні обшуки у кримських татар, чинниці репресії до людей. Механізм захисту якийсь в Україні там є? На жаль, на сьогоднішній день це, по суті, два шляхи, яким чином допомогти громадянам України на території анексованого півострову. Варіант перший – це моє спілкування з російським омбудсменом. І я тут дуже сподіваюся на те, що колега, яка має такий самий статус незалежності, статус А, згідно з ООНівськими оцінками, буде належним чином, відповідно, реагувати на мої прохання. А я звертаюся з такими проханнями досить часто, враховуючи інтенсивність і обшуків, і затримань, і того, що люди пропадають, і після того будуть знайдені з слідами катувань по відношенню до них і так далі. Відповідно, я досить часто звертаюся. Другий шлях, який є у України, і у мене в тому числі, і у, власне, громадськості, яка також дуже переймається цими питаннями, це питання міжнародного тиску, який може бути заснований виключно на фактах, які доносяться до наших міжнародних партнерів. І для цього маю зазначити, ми, правозахисники, використовуємо будь-які площадки. Ми були практично на всіх великих зібраннях і парламентських асамблеях практично всіх міжнародних організацій для того, щоб розповісти про те, що відбувається на території Криму. Ми нещодавно проводили великий сайт-івент в Женеві під час Ради з прав людини, де говорили про порушення прав людини в зв'язку з конфліктом на Донбасі, але в тому числі зачепили і питання Криму і порушень прав людини там. Ми приймаємо активну участь, і правозахисники також, в питанні підготовці нашої позиції в Міжнародному суді ООН, тому що це також дуже важливий напрямок, коли ми можемо використати міжнародну інституцію, судову інституцію, для того, щоб захистити інтереси громадян і інтереси держави. Як ви гадаєте, коли пройде певний час, коли території вдасться повернути Україні свої, коли усі ці факти, які наразі ми бачимо, усі ці репресії, які наразі відбуваються, вони постануть не просто в інформаційній площині, будуть не просто нашою проблемою і нашим болем, а коли дійсно справа дійде до міжнародних судів. Є в Україні можливість покарати тоді, можливо, згодом тих людей, які і чинили такі дії? Ви знаєте, це дуже важливе і сьогодні дуже чутливе питання,
над яким ми задумались спільно з представниками депутатського корпусу і з представниками правозахисної спільноти зараз, і розпочали велику роботу, яка базується на формуванні засад державної політики щодо захисту прав людини задля подолання військового конфлікту, розуміючи під військовим конфліктом і, власне, наслідками цього конфлікту як події, які відбуваються на території анексованого Криму, так і події, які відбуваються сьогодні на тимчасово непідконтрольній уряду України території Донбасу. І ми задумались над тим, хто саме і чи повинен взагалі кожен нести відповідальність, і хто саме має нести відповідальність. Для мене, наприклад, є абсолютно зрозумілим, що вчитель, лікар, який продовжував здійснювати свою діяльність, з тих чи інших причин, які не міг виїхати з території, але тим не менше чесно виконував свою роботу, він не може нести будь-яку відповідальність за те, що навіть змінювалась де-факто влада, приходили ті чи інші там де-факто керівники, але тим не менше цей лікар працював, він надавав допомогу людям. Жодної відповідальності тут бути не може. У випадку, якщо мова йде про людину, яка застосовувала катування, яка здійснювала, ну скажімо, незаконні дії по відношенню до кримських татар, по відношенню до громадян України, по відношенню до тих громадян України, які залишились на тимчасово непідконтрольній території, я думаю, що тут має постати питання, в тому числі і відповідальності. Зрозуміло, що індивідуальної, зрозуміло, що в залежності від ролі кожного. Але, тим не менше, таке питання має постати. І зараз ми працюємо над цією концепцією. Це велика група правозахисних організацій, і я дуже вдячна тим народним депутатам, які доєднались до нашої роботи, в тому числі і Рифат Чубаров. Чи відомо вам хоча б приблизна кількість людей, які утримуються у заручниках бойовиків на сході країни? Дуже складне питання. Складне в зв'язку із тим, що під час переговорів в Мінську на тристоронній контактній групі Україна ставить питання стосовно більше 150 людей. Але, на жаль, у нас є інформація лише по частині з цих людей. У нас немає більш точної інформації, ми не можемо її отримати. І сьогодні обговорюються цифри на обмін, і, відповідно, ми розраховуємо на те, що обмін відбудеться за цифрами 76 на 306 осіб. Це далеко не всі ті люди, про яких ми дбаємо, про яких ми думаємо. Але я думаю, що в даному випадку навіть перший крок, перший обмін, це теж буде дуже корисно для принаймні 400 громадян України, які зможуть повернутися додому, до своїх сімей. Далі ці переговори продовжаться, тому що є ще велика кількість питань, які ми ще не вирішили. В чому є величезна проблема, і, на жаль, ми поки що не можемо вирішити цю проблему. Територія Сходу України, навіть тимчасово не підконтрольна українському уряду, тим не менше, це територія України. І, на жаль, я як український омбудсман не маю можливості сьогодні приїхати на цю територію і, відповідно, провести моніторинг того, яким чином дотримуються права тих людей, які затримані і знаходяться на непідконтрольній території. Я не можу подивитись, в яких умовах відбувають покарання ті в'язні, які ще до конфлікту почали відбувати покарання. На жаль, таку можливість мені не дають. Тобто я можу приїхати на непідконтрольну територію як громадянка України, але я не можу там здійснити свої повноваження. І, на жаль, навіть в форматі Мінську ми не можемо домовитись про такий візит. Якби такий візит був, то, відповідно, можна було б говорити і про іншу кількість людей, тому що я могла б особисто пересвідчитись стосовно того, хто утримується, в яких умовах утримується, чи отримує медичну допомогу, чи має зустріч з адвокатом, ну і так далі. Тобто великий спектр питань. На жаль. Хтось, крім вас, має змогу здійснювати такий моніторинг на тимчасово окупованих територіях? Ну, я, чесно скажу, не дуже знаю, хто там по персоналіях. Я точно можу розраховувати на об'єктивність інформації, яку я отримую від місії ООН з прав людини, яка здійснює свою діяльність на непідконтрольній території. Там здійснює свою діяльність Міжнародний Червоний Хрест, і, відповідно, можна отримувати на допомогу з їх сторони. Крім того, я отримую інформацію з боку громадських організацій, які здійснюють свою діяльність на непідконтрольній, на підконтрольній території. Досить часто я маю можливість поспілкуватися з громадянами України, які залишились на непідконтрольній території, завдяки іншим міжнародним організаціям, які, наприклад, організовують гарячі лінії.
І тоді ми можемо просто вийти на прямий зв'язок з людьми і відповідно почути їх позицію стосовно певних питань. Ви спілкуєтеся із близькими, можливо, родичами тих людей, які наразі перебувають саме на території Донбасу у бойовиків? Да, родичі приходять до мене, і нещодавно була зустріч у мене в офісі. Це були і зустрічі в парламенті під головуванням пані Ірини Геращенко, яка є уповноваженим президента з питань вирішення цього конфлікту на Донбасі. І це були окремі зустрічі мої з родичами. Ми зустрічаємось, я намагаюся зробити все, що тільки можливо. Дуже велику допомогу родичам, які зараз опинились в досить складній ситуації, надає пані Ірина Геращенко, дійсно величезну допомогу. Вона дійсно переживає за кожну родину, яка сьогодні не має можливості спілкуватись із тим членом родини, який знаходиться під контролем на непідконтрольній території. Але, на жаль, основна проблема, яка має бути вирішена найближчим часом, яка поки що не вирішена, це питання обміну. І це те, власне, про що просять родичі. От над цим і намагаємось працювати якомога більш ефективно. Ви самі про це сказали. 14 місяців вже процес є заблокований щодо обміну заручниками. Це так само слова пані Ірини Геращенко, і заблокований саме представниками ОРДЛО. Що робити далі? Вже більше року немає прогресу. Так, я погоджуюся з тим, що прогресу немає. Але за цей час були зроблені певні кроки, які, ну скажімо так, їх не можна вважати взагалі безперспективними. Тобто ми просто рухаємось, на жаль, досить повільно, але тим не менше кроки зроблені. Зокрема, були відпрацьовані списки, і з них були прибрані ті особи, які взагалі не мають жодного відношення до конфлікту. Ну, наприклад, людина була обвинувачена в тому, що вкрала ноутбук з машини, яка знаходилась в місті Вишгород. Я не думаю, що ця людина має підпадати під взагалі поняття обміну. І ми провели перемовини з цього приводу. Представники ОРДЛО погодились із тим, що такі люди мають бути прибрані з списків. Відповідно, після того, як співробітники Служби безпеки України принесли фабули всіх обвинувачень, ми відібрали тих, хто взагалі не має відношення до конфлікту. Тобто узгодження списків відбувається постійно. Крім того, була інформація про те, що частина людей, які запитуються стороною ОРДЛО на обмін, взагалі-то не хочуть цього обміну, вони не хочуть бути суб'єктами обміну. Але ця інформація підлягала певній перевірці. Тому спільно з представниками ОРДЛО, тобто з родичами тих, хто так само знаходиться в Україні на підконтрольній території, хто так само зацікавлений в обміні, ми проїхали більше ніж 90 установ, які знаходяться на території України, і слідчі ізолятори, і установи виконання покарань, для того, щоб перевірити позицію кожної людини і для того, щоб з'ясувати, чи дійсно людина хоче бути суб'єктом обміну, чи ні. Це була величезна робота, яку ми також зробили. Після того виникло питання стосовно тих людей, які мають бути, тобто вони запитуються стороною ОРДЛО, але вони знаходяться на свободі. Для них була організована відеоконференція з 10 регіонами. Вони мали можливість прийти в офіси, регіональні офіси уповноваженого з прав людини в кожній області і мали можливість особисто розказати свою позицію. Вони хочуть чи не хочуть бути суб'єктами обміну. Тобто такий процес відбувається постійно. Ми узгоджуємо списки. Да, я погоджуюся із тим, що цей процес відбувається повільно, але він відбувається. Ми робимо все можливе від української сторони для того, щоб цей процес пішов, щоб його розблокувати. Ну так, на жаль, на сьогоднішній день маю констатувати, станом на сьогоднішній день обміну ще немає. Але надія вмирає останньою. Так, ви, безумовно, маєте рацію, що ми сподіваємося на те, що нам вдасться звільнити наших українських заручників, ну і так само українських політв'язнів, які перебувають у Росії. Всім відомі вже, здається, мені ці прізвища: Сенцов, Кольченко, Карпюк, Калих і Роман Сущенко. Їх багато. Чи мали ви можливість останнім часом говорити з ними? Чи приїздили ви до Росії? Чи спілкувалися ви з російським омбудсменом щодо цих питань? Який прогрес у звільненні політичних в'язнів?
Я одразу хочу зауважити, що омбудсмани взагалі-то не приймають участь у звільненні. Жоден омбудсман в жодній країні не має можливості змінити рішення суду. Тому ми якраз в цій частині допомогти не можемо. Це рішення на іншому рівні. Це або має бути в рамках Конвенції про передачу засуджених осіб, таке можливо, або це має бути політична домовленість про звільнення, можливо, в рамках обміну, але в будь-якому випадку це політична домовленість. Що ж стосується компетенції омбудсманів, то да, дійсно ми постійно спілкуємось із колегою і маю зазначити, що думаю, що тижня не проходить, щоб 3-4 звернення до колегів Російської Федерації від мене не було направлено. І стосовно тих громадян України, яких ми вважаємо політичними в'язнями, і стосовно звичайних громадян України, які так само потерпають від того, що вони опинились під вартою на території Російської Федерації. Їх багато. Відповідно, такі звернення направляються постійно. Чи можу я говорити про те, що у мене є надія відвідати цих людей? Це поки що величезне питання, тому що я розумію, наскільки це дійсно важливо. І з точки зору того, щоб просто передати, наскільки ми з вами, власне, переживаємо за них. Це просто людське бажання, да, підтримати тих людей, які знаходяться в поганих умовах. Але захистити ми їх не можемо? Поки що говорити про те, що є правові підстави для того, щоб Україна втрутилась в судовий розгляд Російської Федерації тих чи інших справ, я розумію, ми не можемо. Але принаймні підтримати їх, я думаю, я в цьому вбачаю своє завдання. І тому я кожен раз прошу колегу з Російської Федерації все-таки продовжити такі взаємні візити, такі от як були в Сімферополь і в Миколаїв. Тому що на території України знаходиться близько 300 громадян Російської Федерації, яким би, мабуть, що було б також цікаво зустрітись, не цікаво, навіть корисно зустрітись з омбудсменом Російської Федерації. І я готова організувати такий візит. Це дозволяє мені українське законодавство, я можу це зробити, але я б дуже сильно хотіла так само у відповідь побачити тих людей, про яких ви говорили. Хочу побачити українців, які знаходяться в ув'язненні на території Росії. Вам не йдуть на зустріч? Поки що, на жаль, ні. Я поки що не отримала відповіді, хоча таких листів вже було декілька. Це пов'язано з якоюсь політичною мотивацією, вочевидь? Я не знаю, мені тут важко сказати, з чим це пов'язано. Я в будь-якому випадку буду використовувати будь-який захід, де ми зможемо зустрітись з пані Тетяною Москальковою, для того, щоб переговорити особисто і просто, щоб я мала можливість їй по-людськи пояснити свою людську зацікавленість. Це вже не зацікавленість посадової особи і не зацікавленість держави навіть. Це питання людини. Просто зустрітись із тими, хто зараз знаходиться під вартою, і запропонувати такий самий людський підхід до тих громадян Російської Федерації, які знаходяться на території підконтрольній Україні. І для цього, якщо буде така можливість, я використаю будь-яку для того, щоб дійсно зустрітись і, можливо, по-жіночому просто обговорити ці питання. Ви знаєте, взагалі процедура звільнення саме політичних в'язнів, які перебувають в Росії, це такий дуже складний і неоднозначний багато у чому момент, тому що ми бачимо, що багато звільнень відбувалося тоді, коли вже був вирок суду щодо українців і Росії, і був аналогічний так само рішення суду щодо росіян, засуджених тут. І саме от тоді йшла мова про обмін. Угу. Але при цьому всьому ми говоримо і про помилування президентів, що потрібно попросити Володимира Путіна помилувати для того, щоб цей обмін таки відбувався. Як ви гадаєте, чи готові ті люди, які наразі відбувають покарання за сфабрикованими звинуваченнями у Росії, наші українці, просити помилування? І за вашими відчуттями, от чи варто чекати якихось, знаєте, хороших звісток найближчим часом? По-перше, попередні обміни, які були дійсно згідно з процедурою помилування, так само були здійснені без особистого звернення особи про помилування в зв'язку з політичним переслідуванням. Так що варіанти для юристів, знайти варіанти, яким чином це організувати, це не проблема. Тут, власне, є величезна кількість шляхів, і не тільки, власне, сама засуджена особа, навіть за нашим законодавством, може звернутися з проханням про помилування до президента.
Я можу звернутися до президента України з проханням про помилування, і я використовую такий механізм, якщо мова йде про українців. Відповідно, я сподіваюся, що так само зможе і омбудсмен Російської Федерації звернутися з проханням про помилування. Просто інше питання, що звернення без відповіді, це, мабуть, що, скажімо так, заважає нам реалізувати ці питання. Ну, який сенс звертатись, якщо немає політичної домовленості? Я готова звернутися в будь-який момент. Мені все рівно до кого звертатись для того, щоб врятувати українців і, відповідно, повернути їх на територію на територію України з Російської Федерації. Ви згадали вже про звернення без відповіді. Я знаю, що після затримання Павла Гриба у Білорусі ви говорили про те, що ви чи не 5 звернень писали до російського омбудсмена щодо цієї ситуації. І зараз ми бачимо, що от протягом останніх днів так само у Білорусі продовжилося затримання українців. Так, було затримання українського журналіста, його звинуватили у шпигунстві, було затримано там директора заводу і так далі. В Росії зрозуміло, так, ми там бачимо чисте політичне переслідування. Що з Білоруссю у нас відбувається тоді? Чому так погіршилася останнім часом ситуація? Не знаю. Чесно скажу, не знаю. В даному випадку можу розраховувати лише на інформацію з боку 2 міністерств закордонних справ, тому що, на відміну від Російської Федерації, на жаль, в Білорусі взагалі немає національної інституції по захисту прав людини, тобто омбудсмена Білорусі не існує. Відповідно, мені особисто просто немає до кого звернутися із запитанням, а що відбувається в даному випадку на території Республіки Білорусь. Дуже шкода, тому що взагалі-то наявність такої інституції – це певні гарантії і взаємодії, і допомоги громадянам України, які затримані. Поки що, на жаль, такої інституції немає, тому буду розраховувати на позицію Міністерств закордонних справ 2 держав, і після того буду аналізувати ситуацію з тим, щоб далі шукати шляхи, як захистити, як допомогти громадянам України. Щодо Павла Гриба, вам так і не відповіли? На жаль, ні, я так і не отримала жодного листа. На 5 моїх. Пройшло вже так. Так, ну, власне, з серпня по сьогоднішній день ситуація змінювалась. Відповідно, я і в листах конкретизувала ситуацію, тому що починалось з того, що людина взагалі пропала, і її треба було шукати на території Російської Федерації. Потім з'явилася інформація, де конкретно Павло отримується. Потім з'явилася інформація про необхідність медичної допомоги і так далі. Тобто я кожен раз конкретизувала свої звернення до колеги. На жаль, станом на сьогоднішній день жодної відповіді по цій справі я так і не отримала. Ви згадували про українців, так само затриманих у Росії. Так, це не такі гучні прізвища, як там Сенцов, Кольченко і решта українських політв'язнів. А люди, до прикладу, як багато маємо історії, переїздять на роботу в Росію, їм підкидають, до прикладу, якісь наркотичні засоби, затримують, арештовують, і далі ми вже знаємо, що відбувається. А от у Білорусі, як гадаєте, безпечно українцям перебувати, їздити, здійснювати якусь діяльність? Не знаю, поки що важко говорити зараз по 3, здається, 4 випадках, які відбулися останнім часом, ну, якщо ще рахувати українських прикордонників, які так само були затримані. Тут, вони були затримані на кордоні з Російською Федерацією. Важко зараз відповісти, чесно вам скажу, не знаю. Поки що говорити про те, що це вже складає якусь систему, мені важко. Я б поки що не взяла на себе такі повноваження. Давайте подивимось, але просто кожен має розуміти, що взагалі-то кордон між Україною та Білоруссю практично відсутній. І, відповідно, ну, скажімо так, певний ризик є, і це має розуміти кожен українець, який бере на себе сміливість перетинати цей кордон. Знаєте, хочу вас запитати не тільки про те, що відбувається в площині різних кількох держав, а також про те, що відбувалося 4 роки тому в Україні. Саме от напередодні, так, 21 листопада, 4 роки тому, у 2013 році, розпочався Євромайдан, те явище, яке ми вже зараз називаємо Революцією Гідності. Мені здається, що тоді були просто кричущі випадки порушення прав людини, і їх можна, мені здається, перераховувати буде ще дуже довго. От щодо цих справ, щодо справ так, і розстрілів, і розгонів на Євромайдані, в контексті захисту прав людини є, можливо, якийсь прогрес зараз за 4 роки?
Прогрес в даному випадку може бути лише по одному напрямку. Це питання з кримінального провадження, яке відкрито і яке має бути розслідувано належним чином з боку Генеральної прокуратури, тою групою, яка створена. Мені в даному випадку досить важко говорити про наявність або відсутність прогресу, просто тому, що згідно з українським законодавством омбудсмен не є суб'єктом кримінального процесу. Я можу здійснювати лише парламентський контроль, тобто такий певний зовнішній моніторинг того, що відбувається. З свого боку, та інформація, яка зберігалась у мене в офісі, була повністю в повному обсязі передана до Генеральної прокуратури для того, щоб полегшити їх діяльність, власне, як і до парламенту з спецдоповіддю. Зараз, скажімо так, є питання, які стосуються судового розгляду, є питання, які стосуються слідства, але я б зараз не говорила про наявність або відсутність прогресу взагалі по всій кримінальній справі, тому що є різні аспекти, і по різних аспектах можна дійти до різного висновку. Тому я залишаю за собою право все-таки проводити в подальшому ще моніторинг цього процесу без втручання в слідство як таке, яке сьогодні відбувається. Це в площині кримінальної відповідальності, Да. так? Ще одна тема, щодо якої я з вами хочу поговорити, так само тема останніх днів – це грузини, яких витворили з України. Ви знаєте, як це було зроблено літаком до Одеси, паромом до Грузії. От ваш коментар щодо цієї ситуації. Їхні права були порушені, тому що ми напередодні говорили з одним з тих, кого якраз відправили до Грузії. Він сказав про те, що мають намір вони звертатися до Європейського суду з прав людини. Намір правильний, я можу їх зрозуміти. Справа в тому, що у мене відкрито провадження взагалі по двох фактах. Факт перший, який відбувся 21 жовтня, коли 3 особи були відправлені, я навмисно використовую саме цей термін, зараз поясню чому, відправлені з території України на територію Грузії, і факт другий – це 17 листопада, ще 8 осіб. По подіях 21 жовтня у мене вже зібрані матеріали, і сьогодні вони були презентовані на прес-конференції стосовно того, що тут дійсно відбулось порушення прав цих осіб. Стосовно 17 листопада відправлені всі запити, але поки я не отримую відповіді від державних органів, я, відповідно, не можу робити висновки. Я хотіла б їх проаналізувати. Стосовно 21 жовтня можу сказати, що теоретично до цих людей була застосована процедура, передбачена національним законодавством, яка називається примусове повернення. Коли особі кажуть, у тебе є час на те, щоб добровільно виїхати з території України. Це суверенне право держави. Держава має право це зробити по відношенню до іноземця або особи без громадянства. І, відповідно, я не заперечую це право держави. Але в даному випадку була порушена процедура і права тих осіб, які підлягали примусовому поверненню, тому що примусове повернення передбачає можливість оскарження такого рішення. Цим особам було надано 1 добу на те, щоб добровільно повернутись, але і навіть права добровільного повернення вони не мали, тому що, знаходячись під контролем правоохоронних органів, вони були відправлені з території України на територію Грузії не рейсовим літаком, не за власним бажанням, якщо вони купили б квиток, а літаком іншим. Я ще поки що не можу, у мене немає підтвердження того, що це був літак Національної гвардії, але на сьогоднішній день у мене є інформація від Державної прикордонної служби України стосовно реєстраційного номеру того борту, який вивозив цих людей на територію Грузії. І у мене є інформація офіційна з Державної авіаційної служби про те, що це був не цивільний борт. Тобто це означає, це дає мені підстави говорити про те, що це був, скоріше за все, інший борт, тобто військовий борт. Зараз я чекаю на підтвердження того, до якому відомству цей борт належав. Поки що я бачу порушення їх прав в частині права на свободу і особисту недоторканність, в частині права їх доступу до суду, тому що вони були позбавлені взагалі будь-якого судового оскарження, яке передбачено законодавством, але їх фактично цього позбавили. Їх позбавили можливості отримати правову допомогу, їм не надали побачення з адвокатом, хоча система безоплатної правової допомоги у нас існує і вона могла бути застосована в цьому випадку. Крім всього решти, вони були позбавлені права на приватне життя, тому що принаймні у одного громадянина Грузії на території України залишилась дружина
і дитина, які є громадянами України. Скажіть мені, будь ласка, як зараз йому здійснювати своє піклування над дитиною і над родиною у випадку, якщо він має заборону на 3 роки в'їзду на територію України? І чи не буде це, по суті, спонуканням з боку держави для громадян України виїхати на територію Грузії просто для того, щоб об'єднати родину? Відповідно, тут порушене право і на сімейне життя в тому числі. От з цього питання, мені здається, їх права порушені. Далі це питання стратегічної справи для адвокатів. Вони будуть оскаржувати тут рішення про примусове повернення, яке таким недолугим чином було виконане. Чи це буде оскарження заборони на в'їзд в Україну? Це питання до адвокатів. Можливо, вони одразу звернуться до Європейського суду з прав людини зі скаргою, але тут я не буду їм радити в цій частині. З свого боку можу сказати, що от мою роботу зараз досить сильно загальмувала інша ситуація правова, яка відбувається сьогодні в Україні. Генеральна прокуратура України втратила можливість, відповідно, вести такі кримінальні провадження, а Державне бюро розслідувань ще не створено. Відповідно, я не маю можливості звернутися до ДБР в частині порушення кримінального провадження, що дуже, чесно кажучи, неправильно в даній ситуації, бо кримінальне провадження там мало б бути. Ну, дивіться, якщо ці громадяни, ті, про яких ви говорили, і от останній випадок, так, яких перевозили на баржі, якщо вони, до прикладу, звернуться до Європейського суду з прав людини, яка ймовірність того, що вони виграють справу? Не скажу, тому що це все залежить від того, яким чином адвокати обґрунтують невичерпання національних засобів захисту, яке теоретично у них є, воно просто не може відновити їх права, але право на звернення до суду у них є. Наскільки адвокати готові обґрунтувати свої вимоги до Європейського суду з прав людини, тому, власне, все залежить від того, наскільки професійні адвокати будуть. Валерія Володимирівна, знаєте, я хочу ще поставити вам таке технічне питання, тому що я знаю, що навесні закінчилися ваші повноваження як уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Але ви зараз є представником парламенту з цього питання досі. Коли будуть обирати омбудсмена, чи плануєте ви надалі продовжувати свою діяльність, обиратися на цю посаду? Це складне філософське питання, тому що згідно з українським законодавством уповноважений з прав людини продовжує працювати до тих пір, поки не складе присягу новий обраний в парламенті омбудсмен. На сьогоднішній день час, відведений законом на обрання нового омбудсмена, скінчився. І парламент, власне, мав би теоретично проголосувати за нового омбудсмена 6 червня. На сьогоднішній день вже цей термін давно пройшов. З іншої сторони, парламент, змінюючи законодавство про Конституційний суд, вніс правку, в тому числі і в регламент Верховної Ради України, внісши таким чином певну сум'ятицю, скажімо так, в обрання уповноваженого з прав людини, тому що зараз, згідно з регламентом Верховної Ради, обрання має бути відкритим, згідно з профільним законом, який має застосовуватись в такому випадку. Обрання має бути таємним шляхом вкидання бюлетенів в урни. Відповідно, як буде відбуватись процедура, коли буде відбуватись процедура, це питання в тому числі і для мене. Я в будь-якому випадку продовжую працювати станом на сьогоднішній день згідно з законом, оскільки не склав присягу інший обраний омбудсман. З іншої сторони, наскільки я планую брати участь у виборах, це зовсім філософське питання, тому що моя позиція задекларована ще в 2012 році, як тільки я зайшла в цей офіс, була те, що офіс має бути очищений від політики. І, відповідно, зараз балотуватись від тих політичних партій, які представлені в парламенті, я б не хотіла, тому що це буде перешкоджати тому принципу, який був проголошений 5,5 років тому. І якби парламент зараз, в відповідності до паризьких принципів, прислухався до голосу громадськості і дозволив громадськості провести конкурс на цю посаду, а потім з 3-4 осіб, запропонованих громадськістю, обирав би в залі, то тоді в такому конкурсі, який би проводила громадськість, я б готова була взяти участь. Тому що це відповідає принципам, задекларованим ще
давно. Пані Валерія, я дуже дякую вам за цю розмову. Спасибі вам, що ви прийшли. Валерія Лутковська, уповноважена Верховної Ради України з прав людини, була гостем цієї студії. Я прощаюся з вами до завтра і також хочу одразу привернути вашу увагу, що о 22:15 мій колега, блогер Денис Казанський, буде розбиратися у тому, що насправді відбувається у Луганську. Не пропустіть.